один Бог овоч. У чому його таїна? На це питання відповісти непросто. Творчість, художня, наукова не піддається системі відмечок. Талант і щирість. Саме ці дві особливості, що вважаються найвищими моральними якостями людини, поєднуються в особі Костянтина Федоровича Поповича, видатного сучасного вченого, письменника, громадського діяча. Академік Костянтин Федорович Попович не потребує пишних слів про його виняткову роль у сучасному житті України і Молдови. Він народився від славних батьків і взяв від у них усе найкраще. Попович завжди слідував законам своєї совісті. Це був головний критерій усіх його вчинків, життєвих рішень. Попович жив для людей і трудився заради людей. Девізом його життя стали слова визначного молдавського письменника і вченого енциклопедиста Богдана Петричейку-Хаждила. Моє найбільше щастя полягає в тому, що остаточний наслідок моєї праці штовхає не до розбрату, а закликає до братання народів. Яскравою сторінкою в історії українсько-молдовських літературних і культурних взаємин нашого часу є творчість і громадська діяльність академіка Костянтина Федоровича Поповича, якого по праву називають «будівничим дружби». Він утверджує мудрі слова геніального кобзаря, який заповідав: «І чужому навчайтесь, свого не цурайтесь». Сприйнявши чуже, Костянтин Федорович ніколи не забував свого, рідного, материнського і великого шевченкового слова. Ще навчаючись у школі, він склав вірші українською мовою. І понині зберігаються в історико-літературному музеї імені Костянтина Поповича у Романковецькій гімназії на Сокирянщині. Пожовклі аркуші шкільного зошита з учнівськими віршами, які засвідчують явне прагнення наслідувати приклад кобзаревого слова. Як відомо, поети Богом спущені на землю. Але, на жаль, і вони, і їх віші глагол не так і часто навідуються до нас. Костянтин Попович, Миколаївна. Зелений гай, в квітчині долини, це є родимий, милий край, прекрасна Буковина. Веселий голос, пташка, це є родимий, милий край, прекрасна Буковина. Мати вчить лише, це є родимий, милий край, обіта Буковина. І пруд, мов лень, все тече через гаї долини, і на сонці блискає мечем ця гордість Буковини.